Вітаюся, ми ще раз. Донбас Лайт знову в ефірі, і ми продовжимо вже котрий день поспіль, хоча потрібно це робити кожного дня, Всесвітній день здорового правильного харчування. І допомагає нам в ньому розібратися кулінар Альона Чумаченко. Доброго ранку. Сьогодні ми будемо готувати правильну корисну вечерю. Что будем готовить? Итак, у нас был в прошлый раз, мы с вами сыр адыгейский обжарили. Сегодня мы взяли, он меленько нарезали, да, вот там видно у нас, да? Вот, и в специях мы тоже его обжарили. И вместе с ним мы приготовим гречку. Гречку мы уже отварили, 1:3 мы ее варили, вот она так разварилась. И вот теперь в наш обжаренный сыр мы добавляем гречку. Да. А еще у нас есть кольоровая капуста. Да, мы ее уже немножко приготовили на пару. И теперь мы ее также зальем вкусным ароматным яйцом. Не убирайте, мы сюда ее обратно положим. Выбачаюсь. Да. Вот смотрите, вот такая получилась у нас замечательная, вкусная гречка к нашему ужину. Так, лише декілька секундочек. Да. Термообробка у нас была. Вот, так, чудово. Сейчас мы сделаем немного масла снова и обжарим нашу капусту. Но мы сейчас будем делать ее, мы ее не будем обжаривать, да? Поэтому мы использовать будем масло подсолнечное. Мы его просто немножко нагреем до температуры тепленького, чтобы было, и чтобы можно было нам подогреть в нем специи. Ви так не шкодуєте олія? Ну, на мою думку, забагато. Так потрібно? Це не буде зайвим для нас? Це для вашого, от, як би, по вашому вкусу. Здесь просто, ну, вибачаюсь, немножко чужая кухня, чужое пространство, не совсем всегда орієнтуєшся. Тільки поэтому, нет, это не обов'язково, так много, да? Но, з другой стороны, вот цветная капуста, особенно если вы будете ее свежую, себе. Она очень много, да, вбирает в себя масло, очень много любит масло. Итак, мы сделали здесь. И я вам покажу сейчас еще одну специю очень интересную. Она называется черная калинджа. Ее иногда называют черный тмин. Это такие маленькие семечки. Вот когда вы их не смолотые будете нюхать, они не будут давать вкус. Я зрозуміла, из цього черного кмину роблять якусь живильну, из них олію. Да, добувають, і її називають просто здоров'я, бо вона може вилікувати від будь-чого. Да, ну так розповідають. Да, да. І раніше ця спеція описується як саме золотая спеція. Вона излечує там, описується дуже-дуже велике кількість. І дівчатка на сході, вони ось цю таку спецію дуже часто використовують у косметичних засобах. Саме її олію роблять з неї креми, шампуні, і кажуть, що реально то дуже поживно, дуже корисно для нашого організму. Мы немножко ее подсолим. Все, нам нужно сейчас просто в нашем масле, да, ароматизировать нашу капусту вот этим маслом со специями. Ну что ж, у нас правильный ужин, а я сейчас буду рассказывать. Хорошо, мы будем выкладывать, и я немножко расскажу, что мы должны кушать и почему именно на ужин. Вот смотрите, мы говорили, что солнышко в обед встало, и мы поели много-много всевозможных блюд. Все, и пирожки с капустой, с картошкой на десерт, и пиццу на десерт мы съели, и что там еще у нас, пирог с всевозможными корнеплодами. Ну, дуже багато мы наїлися. А пришло время ужина. Ужином солнышко садится, и силы организма переваривать многие продукты нет. Вот у нас вечером переваривается только несколько категорий продуктов. Это овощи. И овощи лучше всего не в сыром виде кушать, потому что сырые овощи дают эффект брожения. А нам нужно, чтобы организм успокаивался. Поэтому мы с вами потушили овощей. И есть одна волшебная крупа из всего спектра блюд, круп, которая не является зерном, для переваривания которой не нужно солнышко в зените. Это наша волшебная гречка. Поэтому гречку мы спокойно с молоком едим на завтрак, она очень легкая. Гречка по своему биологическому как это, происхождению, да, это ягода. Ягода. Поэтому мы ее спокойно кушаем вечером. Вечером ее можно с сыром, с любым. Что еще вечером? Сыры. Всевозможные сыры можно, потому что они уже не бродят. Из овощей, вот если хочется свеженьких овощей, вот мы сегодня сейчас с вами будем делать выкладку, если нам Никита даст нашу тарелочку. Да, спасибо. Вот, мы сейчас будем выкладывать ужин.
Вот я всегда говорю на своих занятиях, знаете, какой самый главный ингредиент для вечернего ужина? Гречка? Вот догадайтесь. Головний інгредієнт для вечері. Що це може бути? Ні, чай може потрібно випити. Бесіда. А, і поговорити хороша потрібно. Бесіда. От дійсно, коли ви вечором, вам не треба багато кушати. Положите понемножку всього і зробіть... Вот, а я гадала, що навпаки, коли ми сидимо за столом не самі, коли нас багато, ми тоді з'їдаємо декілька разів більше, аніж коли ми на самоті. Ну, це ж залежить від того, що ви поставите на стол. Від хазяйки залежить. Так, зрозуміло. І як вона все поставить. От ми зараз з вами положимо все на одну тарілку, а я для ужина рекомендую завжди розкладку, викладку робити не такою, робити багато тарілок. От, щоб вот очі процес... розбігалися. І щоб процес займав, розумієте, да? Ми повинні зайнятися. Ми щоб руку бесіду... підкачати, да, поки тягнешся. Ми взяли сирочок з цієї тарілочки, відкусили його, поговорили, посмотрели мужу любимому в глаза, спросили, як у нього настроєння, обмінялись емоціями. І тоді ми за ужином будемо сідати немного і к вечору чувствувати себе хорошо, а на утро красиві, бодрі, свіжі просипатися. Викладаємо кольорову капусту обсмажену. Ми зараз, да. Делаем капусту нашу красивую, вот она у нас такая здесь. Что еще у нас будет? Ну давайте мы обязательно украсим. У нас есть листики салата. Да, мы ими украсим. Зелень вот. Какая-то потребна? Да, давайте вот смотрите, что из овощей. Из овощей на ужин лучше капусту свежую, ни в коем случае. Салаты свежие, очень-очень-очень с ними будьте аккуратны. Так, можно морква. Морковку, да, можно вот салаты из морковки, да, она, ну, вот не дает эффекта брожения. И огурцы, свежие огурцы. К сожалению, я вчера их тоже почему-то в нашем городе не бідне, нашла и не купила. Бідне місто Сєвєродонецьк, нема ні помідорів, ні огірків. Зима совсем. Ну, мы вот так для цвету положим, да, нашу красивую морковочку. Угу. Что еще? Ну, можно все так же, наши семена, орехи. Вот у нас остались с вами грецкие орехи. Мы их вот сюда, ну давайте для цвета где-нибудь, вот возле капусты, они у нас будут очень красиво. Ну, знову ж таки, я так розумію, на листя салату можна додати трошечки кунжуту. Да. Бо листя салату прийнято так, щоб вони коли там олійко, як от трошечки. Ось так, все. Ось така вот. Вечеря. Легка вже бачу, бо реально кольорова капуста на пару і трошечки обсмажена, овочі і гречка, яку вживають всі, навіть є така дієта, хто на дієті, гречна дієта, коли бачити її вже не можуть, але все одно гречку потрібно їсти. Ну, це теж не дуже правильно, коли ви повинні кушати з апетитом і з радістю. Тільки така піща, вона приносить, дійсно, становиться полезною. І у нас з вами ще чай з двома замечательними спеціями, ми їх пам'ятаємо для ужина і для вечірнього чая. Це фенхель і мускатний орех. І, звичайно, головний компонент у нас чайок із шипшини. Хлопчики, запрошуємо вас зранку на вечерю. Хто би подумав, що отак можна зранку вечеряти? Куштуйте. Ось виделочка, давайте. О, горіх. Смачно. Так, Мики, то ти б таку порцію наївся? Звісно, ти бачиш, яка величезна тарілка. Ну, вона дійсно велика, я б таку порцію наївся, і я вам ще хочу сказати, смачно. Без м'яса. Не хочеться. Дайте, я тепер ще чайку. Сьорбний чайку з шипшиною. Ех. Це тобі. Ні, я просто поділитися, не те, що це не смачно. Це дуже смачний чай, насправді. Ну все, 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 ділися. Потрібно ось так, ділитися. Шановні, також дуже швиденько ми зрання організували вечерю ранковому шоу «Донбас Лайт». До речі, вечеря не просто так, вона у нас повністю корисна. Все, що не завадить ні вашому організму, ні вашій фігурі. Слідкуйте за нашими здоровими рецептами. Дякуємо кулінару. Можна навіть вважати, я не знаю, трошечки дієтологу, бо сьогодні у нас направляла так Аліна Чумаченко.